Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. 12-й день війни Росії проти України. Практично два тижні героїчного спротиву українського народу. Війська окупантів скрізь отримують жорстку відсіч. ЗСУ накривають їхні колони байрактарами, а звичайні люди зупиняють танки голіруч. Журналісти відкритого воюють з ворогом на інформаційному фронті і дають відсіч російській пропаганді правдивим словом. Тільки достовірна та перевірена інформація про ситуацію в країні, області та Дніпрі – далі у випуску. На Дніпропетровщині все під контролем. Про це заявив голова облради, заступник голови Ради оборони Дніпропетровської області Микола Лукашук. За його словами, було кілька загроз атаки з повітря протягом минулої ночі. Ще декілька вранці, але все обійшлося. Війська окупанта в область не потрапили і навіть не намагалися. Він наголосив, наш регіон під надійним захистом ЗСУ, Нацгвардії, сил тероборони та правоохоронців. Микола Лукашук зазначив, нині отримують багато інформації від людей про те, що вони нібито бачать ворожі війська, колони і техніку. Військові і влада вдячні всім, хто хоче допомогти, але не варто нагнітати. У мене прохання – не сійте паніку. Дійсно все під контролем. Дніпропетровщина сьогодні – це такий собі островочок безпеки, який є в нашій країні. І повірте, всі Збройні Сили України роблять все можливе, щоб так залишалось і надалі. Вони все аналізують, будь-які ваші звернення. Що стосується відправлення евакуаційних потягів із Дніпра, то на залізничному вокзалі процес упорядкували. Для людей розгорнули пункти обігріву, польову кухню, працюють дитячі кімнати та психологи. Про це заявив міський голова Борис Філатов. Сьогодні планується відправлення 5 потягів. За необхідності їхню кількість збільшуватимуть. Посадка на першій платформі, вихід до неї через західний вхід вокзалу поблизу АТБ. 6 березня в західні регіони виїхали 14 тисяч людей. Что касается автомобильных дорог проездных, я имею в виду направление Кропивницкий, Винница, Умань, в ту сторону, на западную Украину, в том числе я связываюсь постоянно с мэрами городов по пути следования. И для понимания, например, сейчас дорога на Кропивницкий, она вообще, опять же, нельзя сказать полупустая, но абсолютно свободна. Кто хочет покинуть город и думает, что он будет таким образом в безопасности, пожалуйста, соблюдайте правила, и б, в том числе, пытайтесь по маршруту движения собирать информацию для того, чтобы не создавать заторы. Валіза, коробка чи іграшка. Якщо ви бачите якісь подібні речі на вулиці, ні в якому разі не чіпайте, наголошують рятувальники. У підозрілому предметі може бути схована вибухівка. Моментально телефонуйте на 101 або 102. Надзвичайники Дніпропетровщини наголошують, що хвилини отримують від 10 дзвінків. Майже всі виклики не стосуються їхньої роботи. Тому в головному управлінні ДСНС звертаються до всіх мешканців Дніпропетровської області не телефонувати до служби порятунку без нагальної потреби. Це повідомлення там не про дорожні транспортні пригоди, на щастя, у них, у нас зараз їх зменшилося. А це такі питання, що мені робити, у мене сусіди голосно слухають музику, а зараз війна, що мені робити на дитячому майданчику, яскраве освітлення. Тобто, розумієте, люди не віддають собі звітність таку, що служба порятунку займається рятуванням життів, а не вирішенням тих питань, які можна вирішити самому. ЦНАПи Дніпропетровщини продовжують надавати адмінпослуги. На сьогодні майже всі центри, за виключенням Дніпра, Новомосковська та Синельникового, працюють. Про це розповів на брифінгу заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Іван Начовний. Але водночас порадив мешканцям перед візитом до центру зателефонувати, аби уточнити графік роботи і можливість отримати ту чи іншу послугу. Зокрема, субсидії, виплати при народженні дітей, одиноким матерям та малозабезпеченим виплачують. Але деякі послуги поки недоступні. Зокрема, є малятко. Проте зареєструвати новонароджену дитину можна в будь-якому відділі держреєстрації актів цивільного стану. Державна міграційна служба України задля запобігання несанкціонованого доступу до реєстру територіальних громад обмежила надання доступу до єдиного державного демографічного реєстру. Таким чином, на сьогодні припинено прийом та видача усієї біометрики, що є в нашій області. Тобто біометричні паспорти закордонного зразка або пластикові картки на сьогодні неможливо не оформити, не обміняти. Тож прошу поставити це з розумінням.
Допомагатимуть фінансово. Уряд виплатить гроші підприємствам та найманим працівникам, які втратили можливість працювати і заробляти собі на життя через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль. Українці отримують 6,5 тисяч гривень за програмою «Є-підтримка». Шмигаль уточнив, програма працюватиме за аналогією з виплатами за вакцинацію, тобто через застосунок «Дія». Як саме оформити державну послугу, має повідомити Міністерство цифрової трансформації уже цього тижня. Замість казок на ніч – сигнали тривоги. Такі реалії нового життя для українських дітей. Вже понад тиждень в Україні точиться війна, яку розв'язала Росія. Через те люди змушені ховатися в підвалах та бомбосховищах, рятуючись від обстрілів. І якщо дорослі ще можуть вгамувати паніку, то дітям це зробити складніше. Як говорити з малечою про війну та як заспокоїти під час сирен – дивіться далі. Підвали та бомбосховища, як би моторошно це не звучало, у 21 столітті стали другою домівкою для українців. А сигнал повітряної тривоги – звуком, від якого тіло вкривається мурахами. У такій ситуації навіть дорослим важко взяти себе в руки. А як бути з дітьми? Дніпрянка Вікторія – мати двох маленьких діточок. У їхньому місті сирена лунає по декілька разів на день. Аби уберегтись, родина змушена ховатись у підвалі. У цей тривожний час, звісно, складно всім. А діти особливо гостро відчувають, що щось не так. Не хочеться занурювати їх у дорослі проблеми, але питань «мамо, чому ми йдемо у підвал?» та «звідки ці сирени?» не уникнути. Я як мама, звісно, намагаюся захистити дітей не тільки фізично, але й психологічно. Тому під час сирени, ховаючись у безпечне місце, відволікаю їх розмовами, іграми. Нам заспокоюю та кажу, що це ненадовго. Восьмирічна Злата на звук сирен реагує правильно. Лунає, мерщій в укриття. Мені дуже страшно, коли лунає сирена. Ми одразу одягаємося і біжимо в підвал. Ми з мамою і братиком беремо з собою ігри, казочки, ну і котика. Ним не так страшно. Експерти радять у таких ситуаціях відверто говорити з малюком, але без паніки. Дітям в цей момент потрібна тактильність, потрібно повне розуміння того, у них має бути, що вони в безпеці. Об'ясніть все, як є. Найголовніше, об'ясніть, куди вони повинні в цей момент біжати, куди вони повинні прятатися. І найголовніше, що вони повинні в цей момент слухати своїх батьків і робити все, що батьки говорять безоговорочно. Наприклад, покладіть на них відповідальність стежити за іграшкою. Але в жодному разі не показуйте, що вам страшно. Адже діти на найтоншому рівні відчувають найменші зміни поведінці своїх батьків. Якщо ви чуєте, що у вас кружиться голова, рвота, діарея, спазми, ви чуєте, що ви зараз потеряєте сознання, це знаки панічної атаки. Іменно тому, будь ласка, выпейте какое-то успокоительное легкое, выпейте магний. Если же и это не помогает, есть у нас на руке вот такие вот болевые точки. Мы берем их, сильно-сильно сжимаем и массируем. Массируем до того момента, пока наше внутреннее состояние не улучшится. Також психологи радять намагатися якомога частіше пригортати до себе дитину, зайвий раз брати за руку, гладити по голові та цілувати. Це заспокоює навіть дорослих. Дар'я Пшнична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Путін згорів. Поки що не у пеклі, а у вогні масляної. У Дніпрі в останній день масляної за звичаєм спалили опудало. Цього разу на солому прикріпили портрет Путіна, а після підпалили. Подібним чином відсвяткували проводи зими в Мелітополі Запорізької області. Там мешканці теж вийшли на вулицю, аби спалити опудало президента Росії. Окупанти якраз приїжджають, коли горить чучело Путіна. Заключительный день Масленицы. Символично. Это Мелитополь. Мы победим. Безпілотники турецького виробництва «Байрактар» продовжують хвацько нищити ворога та його техніку. У цей час у Києві з'явився свій власний «Байрактар». У столичному зоопарку народився лемур, якого назвали на честь бойового дрону. Ще один малюк на прізвисько «Байрактар» з'явився в біосферному заповіднику «Асканія-Нова», що на Херсонщині. Там поповнення в тибетського яка. В Асканії кажуть, мати та її дитинча почуваються добре.
Цуценяна прізвисько Байрактар з'явилось в кінологічному центрі на Київщині. Песик здатний передбачити атаки ворога. За декілька хвилин до початку обстрілів малий здіймає гвалт і не замовкає, доки не завершиться бій. У мережі вже почали жартувати, що незабаром українці називатимуть усіх своїх домашніх улюбленців байрактарами. Зазначимо, з турецького це слово перекладається як «прапороносець». З маленької можна. Відтепер слово «Росія» можна писати з маленької літери. Про це повідомив провідний український лінгвіст, доцент Київського університету імені Грінченка, автор шкільних підручників Олександр Авраменко. У тестовому завданні до ЗНО Авраменко виклав допис. Читачам необхідно було визначити, у якому із трьох запропонованих слів було допущено помилку. «Києва», «Росія» чи «пам'ятайте». І прокоментував «пам'ятайте про злочин братського народу». І ще інформація наостанок. «Укрзалізниця» продовжує евакуювати людей. Евакорейси із Дніпра 7 березня о 14-й Дніпро-Львів, о 14-26 Дніпро-Трускавець, о 16-39 Запоріжжя-Рахів. Крім того, на додачу до графікових сполучень із Дніпра заплановані 3 евакурейси протягом дня на 15 і 16 вагонів. З Кривого Рогу – 2 рейси на 12 та 15 вагонів. Точні графіки визначатимуться безпосередньо на вокзалах з урахуванням заповненості поїздів. Тримаємо стрій, кожен на своєму місці, на своєму фронті. Український народ непереможний. Слава Україні, слава героям, слава українському народові!